9 на годинниках. Підсумовуємо події цього ранку. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Один українець військовий загинув, і ще двоє поранені. Минулої доби бойовики тричі відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. Всі атаки були на Донецькому напрямку. З мінометів та гранатометів противник обстрілював околиці Пісків та Лебединського. А з кулеметів та стрілецької зброї бойовики гатили біля Водяного. Українські військові на провокації не піддаються та дотримують режиму тиші. Розв'язати конфлікт на Донбасі можна лише шляхом мінських домовленостей. Такої думки дійшли міністри закордонних справ України та Італії Павло Клімкін та Анджеліно Альфано. Напередодні вони провели переговори в Києві. Альфано, нагадаю, віднедавна очолює ОБСЄ. Сьогодні він планує вирушити на Донбас, аби особисто оцінити ситуацію. Про врегулювання конфлікту говоритимуть і у форматі нормандської четвірки. За словами Клімкіна, зустріч запланована на 16 лютого на рівні міністрів закордонних справ. Під час цієї зустрічі, якщо, звичайно, Росія на неї погодиться, буду концентруватися саме на питаннях безпеки, звільнення наших заручників і політичних в'язнів і доведенню до Росії, що не існує жодної розумної альтернативи реальній миротворчій місії на території окупованого Донбасу. Ми чітко розуміємо, що не можна по-іншому виконувати мінські домовленості, і ми не можемо дивитися на сьогоднішню ситуацію і вважати її нормальною. І ми також сподіваємося, що і в нормандському форматі, і в рамках інших переговорів, які проходять, все-таки ми зможемо повернутися до правильного виконання мінських домовленостей і зміни ситуації. 400 мільйонів доларів компенсація має виплатити ватажок бойовиків Гіркіна родичам загиблих на борту малазійського Боїнга MH17. Таке рішення окружного суду американського штату Іллінойс оприлюднив один із нідерландських телеканалів. Суд задовольнив спільний позов родичів 25 загиблих в авіакатастрофі. Проте журналісти телеканалу зазначили, шанси отримати компенсацію від Гіркіна рівні нулю, адже на суд він не з'явився, а за домашньою адресою у Москві його не знайшли. Адвокати потерпілих планують заарештувати майно Гіркіна, однак цього не вистачить для компенсації всієї суми. І нагадаю, малазійський Боїнг MH17 розбився на Донеччині 2014 року. Всі 298 людей на борту загинули. Міжнародна слідча група встановила, що літак збила установка БУК, яку на Донбас привезли з Росії. 8 років тюрми з конфіскацією майна. Харківський суд ухвалив вирок Гнату Крумському на прізвисько Тупас. Його визнали винним у зазіханні на територіальну цілісність України, участь в масових заворушеннях та викрадення автомобіля. 2014 року Тупас був одним із організаторів захоплення Харківської облдержадміністрації, коли тітушки змусили євромайданівців пройти через так званий коридор ганьби, а потім побили їх. Провини Крумської не визнав, прокуратура просила для нього 15 років тюрми, але суд дав 8. Більшу частину терміну за законом Савченко він уже відбув. Фактично Тупас залишилося провести за ґратами близько 2 років, а ще компенсувати державі майже 740 тисяч гривень. Ми вважаємо таке покарання недостатнім. Людина не розкаялася, не визнала своєї вини, вважає себе правою у частині там і статті 110 посягання на територіальну цілісність і у частині участі у масових заворушеннях. Ми вважаємо, що є усі обставини, тобто пом'якшуючих обставин тут немає, є лише обтяжуючі, тому, на нашу думку, вирок мав би бути більш жорстким. Вербувальника бойовиків до терористичних угруповань затримали в аеропорту Бориспіль. Громадянин Киргизстану прибув до Києва з Анкари. За даними прикордонників, чоловіка розшукує Інтерпол за причетність до терористів відділу. Затриманого одразу передали до поліції. На хабарі 173 тисячі гривень затримали посадовці Київводоканалу та двох посередників. Керівник одного із підрозділів структури за винагороду заплющував очі на правопорушення. Прем'єром міг пробачити, що в каналізацію складають заборонені речовини. Частину хабаря, 140 тисяч гривень, посадовець отримав у вигляді комп'ютерної та побутової техніки, а решту готівкою.
На Кіровоградщині підполковника та майора поліції впіймали на покриванні наркобізнесу. У місті Олександрія щомісяця наркодівки сплачували по 10 тисяч гривень місцевим керівникам відділу поліції. Під час отримання чергової данини 30 тисяч гривень горе поліцейських затримали. Їм світить до 10 років тюрми з конфіскацією майна. На Запоріжжі 17-річний юнак ледве не загинув, провалившись у відстійник для води. Це трапилося напередодні на околиці Мелітополя. Випадковий перехожий викликав рятувальників, коли почув, як хлопець кликав на допомогу. Переляканого підлітка знайшли в покинутому відстійнику 4 метри завглибшки. Хлопця витягли із пастки з допомогою штурмової драбини та передали лікарям. У Вінниці зачинили всі школи на карантин. В місті зафіксували спалах грипу. Від початку року майже 39 тисяч випадків захворювання на ГРВІ. Третина із них – діти, повідомили Вінницькій міській раді. Тож усі загальноосвітні навчальні заклади припинили роботу до 6 лютого. Потім влада вирішуватиме, чи варто продовжувати карантин. А в Одесі цього тижня закінчився карантин через спалах кору. Втім, 3 тисячі дітей не можуть відвідувати школи та садочки. У них немає щеплень. До занять не допустили навіть тих, кому за станом здоров'я вакцинація заборонена. Що освітяни пропонують натомість і як реагують батьки, дізналися мої колеги. На вимушених канікулах одеські школярі були 2 тижні. Тепер жорсткий карантин знято. Лікарі кажуть, ситуація з кором у місті потроху стабілізувалася. Останні кілька днів нових пацієнтів з таким діагнозом поменшало вдвічі. В общем, є тенденція. Ну, давайте подождемо пару днів, ще посмотрим, як буде. Будемо надіятися, що це перший дзвіночок к стабілізації. Утім, для дітей є обмеження. Тим, у кого немає жодного щеплення від кору, відтепер заборонено відвідувати заняття в школі. Вони навчатимуться за індивідуальними графіками, переважно вдома. Педагоги вже записали відеоуроки і виклали в інтернет. Здравствуйте, дорогі друзі. Тема нашого уроку – состав слова. Ми зараз столкнулись з такою ситуацією, що сучасне молоде покоління краще розуміє комп'ютер, чим живого учителя. З такою позицією не згодна Марія, мати 9-річної Маші. Дівчинка – алергік, тому щеплення від кору їй не робили. Але до школи адміністрація дитину все одно не пустила. Не варіант з відеоуроками, батьки погодилися. Їм запропонували альтернативу – навчання після загальних занять. Об'яснили тим, що це буде дитина приходити в обговорене з учителем час, і учитель в індивідуальному порядку буде їй об'яснити пройдений матеріал, те, що вони проходили з дітьми в школі. Складніше з дитячими садками. Там жодної альтернативи не пропонують, скаржиться Олена, мама Дарини. Дівчинку не вакцинували за медичними показаннями. Тепер жінка змушена сидіти з дитиною вдома. Я не могу из этого работать. Я мать-одиночка, мне надо работать. У меня нет дедушек и бабушек, у меня родители в Харькове живут. Як довго триватиме така заборона, ніхто не знає. Загалом в Одесі до занять у школах і дитсадках не допустили 3 тисячі дітей. Батьки деяких уже готують колективні позови до суду, а в п'ятницю готові вийти на пікет до мерії. Андрій Анастасов, Ігор Маханошин. Новини, телеканал Інтер. Швидка з минулого століття. На Волині, зателефонувавши на 103, можна так і не дочекатися допомоги спецавтомобілі, ламаються дорогою. В області кожна друга карета швидкої розвалюється на ходу. Чи є шанси відновити автопарк, дізналися мої колеги. Тут же який бляхів, вона тут саме вже робили. Так, а всередині що там робиться? Тобто наїздила така. Як їздила? Місяць назад, щоб обслуговувала клієнтів. Возити хворих цей УАЗик не зможе ще довго. Машина зійшла з дистанції від старості. Їй вже понад чверть століття. От газеля стоїть. Це вже сучасна, більш-менш машина. 15 років випуску має. Ну вона теж є знищена. Ну як знищена? Ржава, кузово перекошені, двері відкриваються на ходу. Ну, нема доцільності вкладати великі кошти для ремонту даного автомобіля. На балансі обласного центру екстреної допомоги понад сотня спецавтомобілів, половина в аварійному стані. І використовувати їх не можна. Зараз в нас в автомобілі рахується 113. Із них не відповідає ДСТУ 69 автомобілів. Тобто ці автомобілі нам необхідно обновити. Із тих 69, 47 автомобілів – це УАЗи старого радянського зразка. Щоправда, трапляються і новенькі. Peugeot 35 отримали 2014-го, але і ті час від часу ламаються.
Цей центр обслуговує всю Волинську область. Щодня надходить понад 500 викликів. На чергування 72 бригади медиків. Доїхати до пацієнта за 20 хвилин, як встановлено нормами, нереально. Скажіть, як на такому автомобілі доїхати до виклику і забезпечити 20-хвилинний доїзд в сільській місцевості або 10-хвилинний по місту? В обласному управлінні охорони здоров'я кажуть, усе впирається в гроші. Один укомплектований спецавтомобіль коштує понад 2 мільйони гривень. Таких грошей у бюджеті немає. Міністерство охорони здоров'я відповідно проінформовано про потребу в області на поновлення автомобільного спеціального автомобільного транспорту на екстреній медичній допомозі. І я сподіваюся, що після затвердження обласного бюджету ми будемо мати вже відповідні позитивні кроки. Медики сподіваються, що на них усе ж звернуть увагу, адже ще трохи і виїжджати на виклики вони вже просто не зможуть. Даніл Снісер, Марія Андрійчук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер. Кілька сотень працівників будинків для літніх людей вийшли на страйк до Міністерства охорони здоров'я в Парижі. Люди вимагають збільшити кількість доглядачів за старенькими. Кажуть, за побутовими турботами не мають часу на спілкування зі своїми підопічними. Адже більшість поважних людей почуваються самотніми та потребують підтримки. Зараз у кожного доглядача є приблизно по 6 пацієнтів. Хоча за рядовими рекомендаціями має бути лише один. Іранські жінки наважилися протестувати проти хіджабів. Їх надихнула активістка з Тегерану. В середмісті вона зняла головний обір і почала розмахувати ним як прапором. Її заарештували. Втім, тепер цей приклад наслідують десятки жінок. Щоправда, акції поодинокі. Іранки викладають фото в соцмережі з підписом «Дівчата з вулиці Інглаб». Саме тут відбувся перший показовий протест. Порушницям загрожує арешт, адже носіння хіджабу передбачене іранськими законами. В Італії затримали листоношу, який крав та ховав чужу пошту у себе в гаражі. За 8 років він назбирав понад 500 макулатури. Рахунки, квитанції, навіть рекламні листівки. До поліції звернулися працівники сміттєпереробного заводу, розташованого поруч з будинком листоноші. Вони знайшли 4 десятки порожніх коробок із помітками поштового відділення. Вилучені листи пообіцяли надіслати адресатам хоч із запізненням. У Польщі заборонили торгувати в неділю. Відповідний закон напередодні підписав президент Анджей Дуда. Винятки зроблять лише для інтернет-магазинів, аптек, торгових точок на заправках та пекарень. Заборону впроваджуватимуть поступово. Цього року магазини матимуть лише 2 вихідних на місяць, а в 2020-му зачинятимуть щонеділі. Все для того, аби працівники торгівлі могли провести час з родиною. Щойно повернулися з медалями і вже готуються вирушати по нові. Українські біатлоністи напередодні пакували валізи з новою формою перед поїздкою на зимову олімпіаду в Південній Кореї. Спортсмени отримали екіпірування пізніше за інших, адже під час офіційної презентації форми змагалися на чемпіонаті Європи. Тож у чому виступатиме наша збірна? Дивіться самі. Коли б малий дивився там олімпіади, і мені здавалося, що на олімпіаду можуть приїхати тільки боги, що це якісь надлюди. А тепер на олімпіаду вирушають вони самі. Українські біатлоністи отримують нову форму перед головними зимовими змаганнями чотириріччя. Моделі розробляли молоді українські дизайнери. У комплекті близько півсотні найменувань одягу. Мені подобається вона тепленька. Ось цей тут костюм мені дуже подобався з капюшоном. Чим ярче форма, тим краще тренер бачить здаліка нас. Ірина Варвинець приміряє нову екіпіровку. Це буде її перша олімпіада. З нещодавних змагань в Італії повернулася із золотом і сріблом. Стала спортсменкою місяця. Не думала про це, що можу там виграти, що буде стільки нагород. Але дуже рада, що так все вийшло. Офіційну презентацію форми для зимової олімпіади біатлоністи пропустили. Саме виборювали перемогу на чемпіонаті Європи. Дістали золото в змішаній естафеті, обійшовши росіян і норвежців. Звичайно, це емоційний плюс для нас. І чемпіонат Європи, він також там велика була конкуренція. І ця медаль, вона, я думаю, додасть нам більше мотивації і впевненості в собі.
Уже за два тижні спортсмени представлятимуть нашу країну на Олімпіаді в Кореї. Змагання з біатлону почнуться наступного дня після урочистої церемонії відкриття. Цього року призовий фонд за перше, друге і третє місце становитиме відповідно 125, 80 і 55 тисяч доларів. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Гостей на зимовій олімпіаді в Південній Кореї зустрічатимуть роботи. Один із них – велетень FX2. Прославився робот тим, що ніс олімпійський вогонь. Що ще вміє дивомашина? Дивіться самі. Де не проїхати на колесах, пройде робот FX2. Принаймні на це сподіваються вчені з Південно-Корейського інституту науки та технологій. FX2 – їхня остання розробка. Двометровий велетень важить майже 300 кілограмів і з легкістю підіймає дорослого чоловіка середньої ваги. При цьому точно повторює рухи свого пасажира. Попри громіздкі розміри, це поки що найлегший і найкомпактніший робот, що вміє переносити людей. FX2 обладнаний спеціальним пристроєм, розумною рукою, яка вловлює дії пасажира. Тому робот рухатиме руками так само, як той, хто ними керує. Розробники кажуть, це диво техніки зможе допомагати людям з обмеженими можливостями. Або ж його можна буде використовувати під час рятувальних операцій, там, де місцевість не дозволятиме проїхати автівкам. Запевняють, роботи, які переносять людей, стануть незамінними в майбутньому. Двоногі машини нам знадобляться. Цього робота можна буде використовувати як транспортний засіб на поганих дорогах, або ж коли треба буде піднімати щось сходами. На відміну від далекого майбутнього, зовсім скоро на FX2 вже чекає почесна місія. Із 9 лютого разом зі ще 85 іншими роботами він допомагатиме проводити зимову олімпіаду. Під час ігор машини зустрічатимуть гостей, прибиратимуть, стежитимуть за безпекою. FX2 вже встиг прославитися, брав участь в естафеті передавання олімпійського вогню на урочистій церемонії. Робота створили спеціально до естафети олімпійського вогню. Тоді люди вперше його побачили. Під час естафети смолоскип передавали по черзі люди і роботи. Долучили й уже відомого в Південній Кореї робота «Х'юбо». Його створили в тому ж Інституті науки та технологій для рятувальних операцій. Японці, які приймають літню олімпіаду 2020 року, намагаються не відставати від корейців. І вже анонсували, що їхні гості в аеропортах зустрічатимуть механічні помічники, а для спортсменів побудують цілі роботизоване село. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Три унікальних астрономічних явища сьогодні відбудуться в один і той самий час. Супермісяць, блакитний місяць та повне місячне затемнення. Востаннє таке було 152 роки тому. Супутник максимально наблизиться до Землі, здаватиметься більшим та яскравішим, а також матиме червоний відтінок. Найчіткіше явище спостерігатимуть жителі Австралії, Азії, Російського Далекого Сходу, а також Західного узбережжя США. Унікальний феномен покажуть наживо на сайті НАСА. Розпочнеться трансляція о 12:30 за київським часом. А у нас черговий випуск новин о 12:00. Натхненної вам середи, гарних емоцій, любіть одне одного.